політична програма. Шоуманія, новий канал. Шоуманія – найліпша музична програма на українському телебаченні. І ніяких, а хто сказав? У переддень свого дня народження Шоуманія дістала подарунок – національну телевізійну премію «Телетріумф» 2008-2009. Відтепер у Шоуманії не тільки любов глядачів, а й золота статуетка та визнання телевізійних експертів. Ви знаєте, конкуренція надзвичайна. І якраз те, що отримали нагороди наші програми «Шоуманія», ну, це беззаперечно найкращий музичний проєкт в Україні, це так і є. Які б не були якісь там підводні течії або якесь суб'єктивне враження у експертів, але якраз оця оцінка свідчить про те, що це дійсно найкраща передача. 17 вересня «Шоумані» виповнюється вже 3 роки. І за весь цей час, чого вона тільки не бачила разом зі своїм глядачем? 2 роки поспіль репортажі з Євробачення, концерт Мадонни, Христини Агілери, Патріції Кас, ексклюзивні інтерв'ю зі світовими зірками. Всього не перелічити. «Шоуманія» навіть Анні Лорак видавала заміж. Вона всюди. І на угорському Сігеті, і в Республіці Казантип. «Шоуманія» була свідком майже всіх шоу-бізнесових скандалів. Жодна музична подія не відбувається без неї. Тож цілком зрозуміло, що золота статуетка дісталася саме «Шоуманії». Фанати «Шоуманії», радуйтесь. Це ми взяли приз специально для вас, потому что мы знаем, что вы нас смотрите каждое воскресенье. Мы вам очень благодарны и знаете о том, что любые наши выпуски – это все с большой любовью и специально для вас. Вот вам приз. Это ваш. Это не наш. Это ваш приз. Мы самые лучшие из музыкальных программ. Ми, звичайно, не плануємо отримувати і наступного року цей телетріумф, власне, як складеться, але обіцяємо, що вже з наступного тижня і цього тижня наша програма буде ще цікавіше, цікавіше, цікавіше. Не відривайтеся ніколи, дивіться «Шоуманію» Діму Коляденко. Коли? Кожне воскресіння о 12:55.